Російський терор продовжується. Вранці окупанти вдарили ракетами по Запоріжжю та передмістю. Одна влучила поряд з 5-поверховим будинком. В самому домі вибиті вікна, постраждало 5 людей, в тому числі 2 дитини – 9 та 15 років. Усі вони отримали поранення від уламків скла. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Також рятувальники продовжують розбирати завали будинку у Дніпрі, куди російська ракета влучила 14 січня. Як повідомили в Дніпровській ОВА, станом на 17-ту годину від російського обстрілу у Дніпрі загинуло 40 жителів. Ще 39 людей врятовані, 75 поранені. З-поміж поранених аж 14 дітей. Пошук людей під завалами триває. Я собі спав, потім різко посипалося, куча пилі. И потом крики начались. Ну, самое страшное, что было, это крики детей, взрослых.